Ворож, дорогі друзі, вже третій день жнива. Що ж, дорогі колеги, дорогі друзі, третій день жнива, Агропросервіс, знімаємо репортаж, як молотимо сою 2020. Кукурузу, я так поняв, ще ніде, ну, бачу в Фейсбуці, що кукурузу таки починали молотити, всім передаю привіт. Самим головним знайомим це є Таня Ковальчук. Таня, привіт! Таня Ковальчук і Катя Шок. Вітаю вас сьогодні на жнивах 2020. Це і Агропросервіс Настасів. Дуже мені приємно, що ви таки мені даєте приклад, що чітко, гарно треба знімати, продуктивно. Ось. Таня, щиро вам дякую. Таня і Катя – то найкращі мої колеги. Хочу вам сказати, що ну, то щиро вам дякую. Дивіться, яка соя гарна, класна, взагалі. Мені подобається, з гектару взагалі гарно виходить, казали. До 4, до 5 тонн, може і більше, які сорти цього вимагають. Ось, дуже гарно, класно. Але саме головне, що добре, що знімаємо. Колеги сказали, кажуть, Ігорку, зніми нам то, і то я кажу, нема питань, все чітко, типа знімлю і покажу, що було головне в крутої. Все чітко, не ваше здоров'я. Це найкраще головне тої. Ось, машини поїхали вперед. Ось, я собі так трошки репортаж. Що ж, комбайн зневує. Клас, це є 460-й лекціон. Клас, лекціон 460-й, жаткою, дуже хороша жатка, дуже такий урожай хороший, зараз ми спитаємо, що до чого, як то все. А там ще й молотять два джунжіра, прикиньте, два джоніка молотять. Це взагалі суперово найкраще. А яка жара, яка класна, бляха, жара. І ще й сою будуть, це прикольно, суперово. Жар. Сама найкраща жарка і 460-й. Агропросервіс. Молодці, Агропросервіс найкращі. Почали сою молотити, молодці, красавчики.